Щоб урізноманітнити новорічний декор, окрім пластикових або скляних іграшок, пропонуємо звернути увагу на м'які. Їх легко пошити власноруч. З інструментів знадобиться клей-пістолет, ножиці та пінцет. В якості наповнювача – вата, а для декору – паєтки та інші дрібні блискучі деталі будь-яких форм і кольорів. Перш за все, вам потрібна основа, тобто певний матеріал. Це може бути фетр або фаумірал. Також нам потрібні будуть намистинки, якийсь квітковий декор. Потрібно взяти шматочок фетру, зігнути навпіл та вирізати два кружечки. Із них сформувати місяць. Далі беремо вату і рівномірно маленькими шматочками заповнюємо всю тканину. Контур місяця потрібно змастити клеєм та з'єднати із другою частинкою. Краще робити це поступово, щоб клей не розтікся. Тепер переходимо до декорування. Треба відрізати шматочок дроту та обрати намистини. Їх по черзі нанизуємо на дріт та закручуємо. Повинна вийти гілочка. Зробіть кілька таких. Потім за допомогою клею їх з іншими деталями можна закріпити на поверхні місяця. Як бачимо, на однотонному сірому фоні чудово виглядають блискучі елементи. Останній штрих – стрічка. Клеїмо її зі зворотнього боку. Тепер цю прикрасу можна вішати на ялинку. До речі, за таким же принципом майстриня пропонує виготовити фігурку ялинки. Якщо немає клеєпістолета, основні частинки можна зшити. І також за допомогою голки та нитки – прикріпити декор. Це можна зробити такою сімейною традицією перед якимось святами, робити святковий декор разом з дітьми, зі своїм мамою, татом або чоловіком, або друзями.